чинний президент США Джо Байден перемагає на праймеріс у Південній Кароліні. Байден впевнено перемагає конкурентів по демократичній партії, на первинних виборах у штаті Південна Кароліна. Він назвав перемогу важливим кроком у перемозі над своїм конкурентом Дональдом Трампом на президентських виборах 2024-го. Станом на сьогоднішній ранок Байден набрав трохи більше 96% голосів виборців. На другому місці Маріан Вільямсон, у нього трохи більше, ніж 2% виборців, а на третьому Дін Філіпс з менш, ніж 2%. Таким чином, конкуренти чинного президента мають зовсім примарні шанси отримати хоча б 15% голосів у всьому штаті або 15% голосів у будь-якому окрузі Конгресу, що є порогом взагалі необхідним для подальшої участі. Демократична партія вирішила провести перші праймеріс у штаті Південна Кароліна. 26% жителів штату становлять, нагадаю, темношкірі жителі. Вони є значною частиною електоральної бази саме демократів. Переможні результати невдовзі після закриття виборчих дільниць у штаті дають Байдену перший набір делегатів, необхідних для висунення від демократичної партії на з'їзді у серпні. В оприлюдненій виборчим штабом Байдена заяві він назвав свою перемогу на праймеріс важливим кроком у перемозі над Дональдом Трампом уже на президентських виборах у листопаді 2024-го. За словами, точніше, як ідеться у фрагменті з цієї заяви, ставки на цих виборах не могли бути вищими, ніж вони є зараз. В країні діють екстремальні та небезпечні голоси на чолі із Дональдом Трампом, які мають намір розділити американську націю та повернути американців назад, йдеться в заяві Демократичної партії. Також там додають, що неможливо цього допустити. За останні 4 роки американці пройшли довгий шлях, і зараз США має найпотужнішу економіку у світі та має найнижчу інфляцію з усіх великих економік. Тож у Демократичній партії закликали рухатися вперед і завершити, власне, розпочати разом. А у короткому відеозверненні Байден подякував прихильникам за перемогу і закликав іти, власне, вже до перемоги на фінальних виборах у листопаді цього року. Тож, фактично, такі початкові результати уже продемонстрував чинний президент Джо Байден під час первинних виборів у Сполучених Штатах. Я додам, що у січні перемогу на праймеріс Байдену віддали також виборці штату Нью-Гемпшир, хоча він і не брав фактично участі в кампанії. Загалом же влітку відбудеться з'їзд як демократичної, так і республіканської партії, де уже делегати, власне, будуть обирати, хто ж представить ту чи іншу партію уже безпосередньо на фінальних виборах, де, власне, американці будуть голосувати за майбутнього президента Сполучених Штатів. Для нас цей процес, звісно, дуже важливий, тому що, на жаль, в ході якраз передвиборчої кампанії, передвиборчої гонки, ми побачили позицію республіканців, яка, на превеликий жаль, затягує голосування щодо подальшої підтримки української армії з боку Сполучених Штатів. І досі ми не бачимо результатів, власне, домовленостей, які тривають в обох палатах американського конгресу стосовно того, аби досягти, власне, згоди по виділенню фінансування для України і, в першу чергу, для української армії. Тому дійсно така складна ситуація залишається. Тим часом якраз у Байдена висловилися щодо законопроекту про допомогу, власне, Україні, бо нагадаю, що напередодні республіканці вирішили піти іншим шляхом і запропонували фактично розділити ось цей документ на 106 мільярдів, точніше це запит Джо Байдена, який передбачає фінансування для України, для Ізраїлю, для Тайваню, а також американо-мексиканського кордону. Так от, республіканці напередодні знову пропонували розділити цей законопроект на різні частини, аби голосувати фактично допомогу окремо, допомогу Україні окремо, без, зокрема, допомоги Ізраїлю. Так от, у Байдена дуже різко висловилися про цей законопроект у Білому домі. Розкритикували такий намір Палати представників відправити на голосування законопроєкт про фінансову допомогу Ізраїлю окремо від програми підтримки України. Заяву зробила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр.
Американська чиновниця назвала таку ініціативу, цитую, цинічним політичним маневром законодавців республіканської партії у Палаті представників. Як йдеться у її заяві, далі пряма мова, протягом кількох місяців адміністрація працювала із двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка забезпечує безпеку кордону та забезпечує підтримку народу України і Ізраїлю. У той час, коли законодавчий текст неминучий, республіканці в Палаті представників пропонують свій останній цинічний політичний маневр, сказала речниця Білого дому. Вона також зазначила, що безпека Ізраїлю має бути фактично священною, а не політичною грою. Ну і Жан-П'єр також наголосила, що адміністрація Байдена рішуче виступає проти такої витівки, яка не сприяє ні забезпеченню кордону, не допомагає народу України захиститися від російської агресії, а також відмовляє фактично у наданні гуманітарної допомоги для палестинців. Тож, знову ж таки, цинічною назвала таку гру республіканців речниця, власне, Білого дому. Також у Байдена відреагували і на можливе звільнення нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Радник президента Сполучених Штатів, із питань нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що США не повинні втручатися у кадрові рішення в українській армії. Заява пролунала на фоні чуток про потенційне звільнення нашого главкома. Салліван в інтерв'ю CBC, відповідаючи на запитання про те, чи повідомляв Київ Білому дому, що Залужного буде звільнення, відповів наступне, цитую: «Кадрові рішення в ЗСУ – це питання українського уряду. Це не те, що уряд США має так чи інакше коментувати або втручатися в це. Тому ми тримаємося осторонь від наших кадрових рішень. І, звичайно, це суверенне право України і право президента України ухвалювати власні кадрові рішення», – сказав Салліван і додав, що, цитую, «ми чітко дали зрозуміти, що ми просто не збираємося вплутуватися в це конкретне рішення. Ми на це безпосередньо вказали українцям», – додав він.